Досягти поставленої цілі і ніколи не здаватися. Саме такими принципами керувалася героїня документального фільму «Материнське поле». Сьогодні кінострічку презентували у нашому місті. Головна героїня Віра Найдьонова – унікальна жінка, яка самостійно досягла чималих звершень. Так случилось, что у нашей героини Веры Афанасьевны в молодом возрасте практически все родственники погибли. Она осталась одна с ребенком на руках. И будучи бухгалтером на почтовом отделении в малюсеньком селе, выросла до героя Украины, до легендарной личности в этой стране. Автор ідеї розповідає, жінка все своє життя присвятила розвитку рідного села та своєї держави. На жаль, так доля розпорядилася, що під час зйомок головна героїня пішла з життя. Так вийшло, що ми, приїхав знайомитися, взяли з собою камери, обладнання оператора, і, слава Богу, успіли її зняти при житті. Ось це останні її кадри буквально. Да? Вона нам успіла показати монастирі, церкви, які вона построїла сама. Тобто, як віра, вона принесла віру і в своє село, построїла храм, це в фільмі показано. А на Ровенським двум монастирям, Корчинському, наскільки, якщо я не ошибаюсь, монастирю, в Житомирі монастирю, де владика Олександр руководить цим монастирем, вона допомагала 14 монастирям по Україні. Сама назва фільму «Материнське поле» асоціюється з людьми, яких вона виховала у себе на підприємстві та рідному селі. А загалом автори кінострічки намагалися довести і показати на прикладі пані Віри, що ніколи не можна здаватися і основне – не забувати про своє коріння та свою державу. Ціль проєкту, коли ми його іскали, їздили, було зрозуміти, чому ж в нашій країні, яка багатіша країна, відбувається от таке, то, що відбувається. Не важно, хто на сьогоднішній день стоїть у руля. Люди, чтобы не опускали голову. То есть в поддержку АТО наша героиня в том числе очень сильно помогала АТО, это тоже показано в фильме. Но мы хотели немножко уйти от самого ужаса, происходящего в нашей стране, связанным с тем, что все понимаем, да, все-таки уделить внимание тем, которые в этой ситуации все равно пытаются, продолжают и делают что-то хорошее для людей. Потому что ребятам надо держать нашу, страну, защищать границы, но в это же время надо людям все равно чему-то стремиться и оставаться у какой-то цели. Любов Данче, Роман Шикунець, випуск новин.